Згадувати не один раз на рік треба, а згадувати кожного дня вранці. За вранішньою молитвою хто молиться. Оце, можливо, найважливіше, що ми маємо винести з цього дійства. Бо завдяки цим людям ми з вами тут можемо стояти і робити щось. Або не робити щось, або пити кав'ярню, бо бачите, тут по трасі доїхати за кілька годин можна до Донбасу. Всі, хто знає, хто волонтерить, знають, наскільки це швидко з Полтави до Донецька. З Києва набагато довше, але і в Києві мають, ми ж їх пам'ятати.